Президент Федерації футболу України Григорій Суркіс звернувся до Мішеля Платіні з проханням, щоб той, окрім обов'язкової 15-хвилинної перерви, зробив ще два перекури і кофі-брейк. Бо пацани реально не вигрібають. Ви знаєте, Євро-2012 ще не розпочалось, а багато уболівальників вже мріють про фінал. Давайте пофантазуємо і уявимо собі, що у фіналі зійдуться збірна України та збірна Польщі. А щоб це було уявляти легше, зустрічайте! Заслужений коментатор України Олександр Гливинський та найкращий львівський коментатор Василь Тріска! А щойно наші телеглядачі переглянули нашу офіційну заставку Євро-2012 виконання самодіяльного ансамблю «Рушничок». Цю заставку ви будете бачити перед кожним матчем, крім суботу, бо в суботу пацани мають якусь халтуру в Чернівцях. Зрозуміло, було дуже оригінально. Добрий вечір усім, добрий вечір. Вітаємо вас на Євро-2012. Уявімо собі, що це вже фінали в коментаторській кабіні. З вами працюють Олександр Гливинський. Та його ліпший колега Василь Тріска. Василь Тріска разом з нами, дуже приємно. Отож, фінальний матч розпочався, команди вже поступово виходять на поле. Гра сьогодні справді незвична. У ложі почесних гостей королева Єлизавета ІІ. Зі своїм новим бойфрендом Леонідом Кучмою. А я нагадую, що всіх гостей приймає та пригощає п'ятизірковий коньяк закарпатський. Гостей Євро-2012, ото вже справді відкинули стільки грошей на цей фінал. Василю, ну що б ви побажали нашим учасникам фіналу, які зараз вийшли на поле? Ось вони вже нервово перебирають кінцівками перед тим, як розпочати цю гру. В цей тривожний момент нашим, що хочеться нашим футболістам побажати? Побажати їм всього того, чого вони самі собі бажають, і подарувати такі віршовані рядки. Хай доля налічить вам років багато, дарує здоров'я, багато тепла, щасливою буде життя вести жінка, на щастя на долю благі літа. І поставте їм, будь ласка, пісню Ані Лорак «Полуднева спека». Цьом! Василю, нам таки справді треба із вами подумати над тим, щоб разом працювати в коментаторській кабіні. Я думаю, що це буде справді непересічний репортаж. Болівальники шаленіють, просто шаленіють болівальники. Але ми все ж таки повертаємося до польського, українського фіналу. Бачимо польських оболівальників, вони кричать «Польща вперед!» І українські теж не відстають. Але також так, бачимо величезні плакати «Оренда житла питати Петра!» Шкода, що сьогодні, крім Петра, ми не бачимо також і Олександра Рибки, який потрапив у таку пастку, як допінг, і не може допомогти своїм партнерам по команді. Знаєте, колега, мені здається, то якась підстава. Бухала вся команда, а попалили тільки риби. Ну, справді прикро. Прикро не то слово. В різних країнах за перемогу обіцяють різні винагороди. Сьогодні зустрічаються фіналісти, вони дуже близькі до того, щоб отримати грошовий приз. І можна тільки уявити собі, які суми. Німцям обіцяли 100 тисяч євро, португальцям 150 тисяч євро, іспанцям 500 тисяч євро кожному. А Україні теж пообіцяли? Скільки? Пообіцяли підняти зарплату лікарям, вчителям, шахтарям. Це справедливо, це справедливо. Я думаю, що це підтримують усі українці. Давайте все ж таки розберемося зі складами команди, тактичними схемами. Так. У нас є на руках? Ну, ні на руках, ні в моєму ноутбуку таких схем поки що нема. Ноутбук не працює. Знаєте, в принципі, то неважливо. Перший тайм вже закінчився, поки ми мило теревенили. Який рахунок? А рахунок 2-0. На чию користь? Давайте ми в паузі це дізнаємось, а поки що у нас на зв'язку наш спеціальний кореспондент Ольга Герасим'юк. Ольга? Добрий вечір. З вами я, Ольга Герасим'юк. І сьогодні у мене в гостях дуже трагічна історія. Ветеран збірної України Анатолій Тимощук. Анатолій!
Його батьки познайомились в поїзді Луцьк-Донецьк. Мама їхала на Луцьк, тато їхав на Донецьк. Так Толік і народився. У ранньому віці його вкрали цигани і продали барону в татаро-монгольське іго. Так він і став зіркою. Толік, у мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, що співає збірна України під час виконання національного гімну? Можете не відповідати, тетя Оля жартує. Толік, ну що ви мовчите? Це ж інтерв'ю, розкажіть що-небудь. Дякую, що дали зрозуміти, що я не глухонімий. Я хочу звернутися до молодих футболістів, до молодих дарувань. Покладайтесь тільки на себе, розраховуйте тільки на свої сили. Через терни до зірок. І в жодному разі не робіть собі ідолів, не робіть собі кумирів. З нами у студії був Анатолій Шевченко. Дякую. Так, і у нас вже закінчення гри і рахунок 2-2. Нічия. Ну це так, суто гіпотетично. Залишається 30 секунд до закінчення гри. Ну, це така фантазія, чисто гіпотетично. 30 секунд, і ось Андрій Ярмоленко проходить лівим флангом, віддає пас на Коноплянку. Тобі обіграє одного, другого, третього, віддає пас у центр. І Андрій Шевченко, згадавши свої найкращі роки, пробиває, і м'яч неймовірно влітає в дев'ятку, і ми всі кричимо «Гол!»